Не годувала і не лікувала. У Кривому Розі однорічна дівчинка загинула через недбальство матері. 24-річна жінка, яку підозрюють у смерті її ж дитини, постане перед судом. Розглядається також цивільний позов про позбавлення її батьківських прав щодо старшої доньки. За даними слідства, мати тривалий час не забезпечувала повноцінного годування та лікування немовляти, в результаті чого дитина померла. Крім того, за висновком експерта, в організмі дитини була виявлена велика кількість алкоголю, що призвело до отруєння та швидкої смерті. Наразі за процесуальне керівництво Криворізької східної окружної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно мешканки Кривого Рогу за фактом злісного невиконання обов'язків догляду за дитиною, що спричинила її смерть. Обвинувачені загрожує покарання до 5 років позбавлення волі.